Мир вашому дому. Я Олег Мальон і вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, сьогодні я нарешті поділюся з вами дуже хорошим коктейлем, який принесе, якщо ви будете його вживати, принесе вам здоров'я кишечника і набагато змістить ваш організм. Колись такий коктейль я собі придумав, ще він вже цей коктейль, я його вживаю більше 15 років, може всі 20. І коли ми проводили з Ренео Шумпижаком з Польщі такі клініки здоров'я, я завжди агітував людей, щоб вони вживали такі коктейлі. Так вже жартома його назвали тоді коктейль Мальонова. Що він складається, потім далі розкажу вам в кінці його користь. Перш за все це льон. Беремо льон, хто скільки може, хто скільки схоче. Я беру приблизно ложок 5, можна менше, більше, кому як. Починати треба з меншої дози. Треба його на млинку до кави перемолоти. Так, перемолов я його. Тепер висипаю в горнятку. Так, додаю какао, ну скільки кому подобається по смаку. Має багато магнію, корисне. Імбир, кажуть навіть, бо він пропав імбир, коли почався COVID-19, тому що він нібито вбивав вірус. І куркума, дуже хороший антиоксидант. Теж його сипав. Скільки сипати, це вже ви вирішите самі, залежно від того, скільки ви п'єте і як його варто. І цукор. Теж невідомо скільки. Я даю ложечку, таку невеличку. Можна більше, менше, можна з медом, можна взагалі без цукру. І перемішую. Перемішувати бажано після багатьох років, я переконався, що краще все-таки вилкою. Добре перемішую. І доливаю теплу воду. Якщо перемішувати ложкою, то вся ця суміш налипає на ложку і потім отака неприємна справа є. О, і такий льон, коктейль, випиваємо. Що ще можна додати до цього коктейлю? Цикорій. Це цикорій в порошку, чи може мелений, який ти вже маєте. В цикорій є багато інуліну. Він є таким якби дуже хорошим кормом для бактерій нашого кишечника. Куриця, напевно, ви читали, дуже корисна. Хто хоче мати хороші суглоби і клапан серця пружний, можна попити желатин. Розторопшу можна перемолоти. І тут є чорний кмин. Страшно хороший. Кажуть, лікує все, крім смерті. Теж можна перемолоти. Але таке розторопшу. Кмин можна кріпше додати. Насіння винограду, кісточки. Скоріше перемолоти окремо, тому що з льоном воно не дуже добре перемирюється.
інтернеті є навіть рецепт коктейлю мальованого, це вже не мій, не я виставляв. Коктейль мальованого 300 плюс 24 і ще там якісь різні назви з кунжутом. Десь я зустрічав з кокосом. І ви теж, напевно, можете якось собі цей напій, ну, якби регулювати. Що вам подобається? Наприклад, не заливати водою, а з вечора залити, запарити собі, які ви вважаєте там трави, і залити тими травами. Яка користь з цього коктейлю? Перш за все, це він чистить кишечник. Кишечник – це наш другий мозок, який відбирає, сортує, чистить всю їжу і ну, забезпечує нормальне харчування нашого організму. Якщо кишечник забитий, як каналізаційна труба, то він погано працює і починаються всі проблеми з організмом. Тому що ми деколи їмо дуже чисту і гарну їжу, а багатьох людей в кишечнику просто йдуть такі ну, гнійні процеси, гнійні бактерії взяли верх. Там завжди є боротьба між хорошими бактеріями і поганими, і ці, треба, щоб ці наші потрібні нам корисні бактерії були добрими. Мені одна така хірургічна медсестра з Франківська, яка робила аналіз волосся, розказувала, що кишечник може бути такий забитий, що він навіть ломиться, як паперовий. Настільки він вже відмерлий. Так що кишечник треба завжди мати чистий, здоровий, і його саме краще чистить така клітковина, яка є в льоні. Вона перемелена, потихеньку, ніжно зчищає весь бруд. Ви завжди будете мати чистий кишечник. І дуже багато проблем не буде у вас, тому що у вас є хороший кишечник. Крім цього, в льоні є дуже багато корисних, ненасичених жирних кислот, омега-3. Такі, які є в рибі. Тут точно такі самі, тільки рослинного походження. Тепер дуже багато вони ці розрекламовані і дуже хороші. Антиоксидант куркума. Ви знаєте, що на другому місці по захворюванню є онкологічні захворювання. Він якби оберігає від онкології наш організм. Тому що щоб менше виникало тих вільних радикалів, які нищать наш організм. Ну і в загальному, з того часу, коли я виставив цей коктейль мальованого в інтернеті, дуже багато людей його прочитали, багато моїх знайомих його вживають, ми з своєю сім'єю по-різному їх вживаємо. Хтось там дає приправи, хтось не дає, хтось якийсь там з медом. Багато моїх знайомих, я знаю, одна, і можна робити навіть з заливає не водою, а йогуртом. Роберт Аткінс рекомендував людям пити з сметаною. Тобто різні варіанти, але такий льон, такий перемелений льон з такими от приправами, особливо оксидантами, особливо той базовий варіант, імбір куркума, бажано приймати кожен день. Я вже більше 15 років приймаю його майже кожен день, інколи пропускаю, і все, як бачите, живий. Так що вживайте цей хороший коктейль. Це один з таких стовпів мого розуміння до здоров'я. Це здоровий кишечник. Про кишечник, про бактерії я ще зніму колись окреме відео. А зараз я вас прошу, ви собі ну, постарайтеся кожен день вживати цей коктейль. Який тут є секрет? Секрет є такий. По-перше, коктейль має бути простий. Не ви не варите його. Тільки заливають теплою водою. І він повинен стояти
Він от стоїть в мене в тому кутику завжди, в цій макітрі. На виду. Ми його не ховаємо. Млинок до кави стоїть теж біля нього, завжди підключений. Приправи, правда, сховані, так, що легко шуфляди забрати. Коли ви приходите, не треба нічого шукати, включати, воно на виду. І вже утворюється такий ритуал. Зранку попив води, через хвилин 40, годинку, зробив собі коктейль і пішов на роботу. Ви будете, не будете голодні до самого обіду, не треба вам іншого сніданку, хоч можна сідати. І, тому що якщо ви будете собі ускладнювати приготування цього коктейлю, то з часом ви, ну, вам просто буде неохота. Це робиться він дуже швидко. І, ну, по крайній мірі, випити каву і зробити канапку є довше. Там в цьому коктейлі, що в інтернеті написано, там, до речі, розписані навіть всі, там, що з кунжутом, розписані всі вітаміни, мінерали, калорійність, і написано навіть, що готувати 3 хвилини. Ну, так, навіть, може, менше. Якщо це все є приготовлено, швиденько можна зробити. Так що, пийте на здоров'я, будьте ще здоровші, всього вам найкращого, хай вас Бог береже.